Я продовжую серію відео, їх ще буде реально багато, про різні штуки, які дозволяють вам покращувати вашу рекламу Google Ads не в рекламному кабінеті, тобто поза ним. Попередній кейс я описував буквально вчора, там десь з'явиться відео, в якому я розповідаю про те, як я збільшив кількість встановлених додатків в 2,5 рази за 0 гривень. Тут приблизно ситуація та ж сама, тільки тут не додаток, тут проект по лідогенерації в ніші металопрокату. В чому тут у нас була, не скажу, що проблема, тому що ми тут працюємо, я вже з клієнтом працюю тут, мабуть, більше, ніж 3 роки. Клієнт каже, хочу ще більше лідів. Це закономірне, нормальне питання, побажання, скажімо так, людей, в яких є бізнес. І я десь півроку тому запропонував зробити певний лід-магніт на сайті, який дозволить нам захоплювати лідів. Тому що сайт, давайте так, він побудований як інтернет-магазин, але це не є інтернет-магазином в плані, як сказати, це проєкт не яком, але він зроблений як яком, з певними своїми недоліками. Відповідно, була гіпотеза, що частина аудиторії у нас відвалюється з причини того, що вона не може знайти там ту чи іншу інформацію. На основі пошукових запитів, які ми там збирали 3 роки, виявили одну цікаву тенденцію. І цю цікаву тенденцію перетворили в рішення, яке дозволило нам збільшити кількість вхідних лідів зараз я подивлюсь скільки, на 159%. Тобто було там умовно 53. Це тільки ті, що трекаються. Тут лідів набагато більше, тому що тут є локальні рекламні кампанії, і дзвінки йдуть саме з мап. Ми їх трекаємо статичним колл-трекінгом. Але це ті, що відбуваються безпосередньо на сайті. Кількість їх стала більше. Єдине, що був важливий момент в цій історії, в мене був такий страх, що коли ми запустимо цей лід-магніт, він нам зменшить кількість заявок там по телефону. Це був єдиний страх. Але коли ми перший місяць відпрацювали, у нас кількість дзвінків не зменшилась. Сезон, зараз сезон іде, і він рівномірний. Тобто сезон добре, немає, я там не порівнюю зараз період, коли не було сезону, і тут зараз сезон, і я такий, чуваки, дивіться, який класний кейс. Ні, цей місяць, що я зараз порівнюю з попереднім, вони є співставними між собою. Це там не маніпуляція даними, як люблять це робити різні спеціалісти та агенції. Тут є трошки невеличке зростання бюджету, але зростання бюджету на 15%, як ви бачите на відео, кількість лідів збільшилась на 159%, ті, що ми трекаємо саме через сайт. І коефіцієнт конверсії, бачимо, виріс з 0,77 до 1,47. Так ось, не відбулось зниження кількості лідів, ми просто почали генерувати їх більше. Всього за рахунок однієї фішки, яка не знаходиться в рекламному кабінеті, яку ми додали на сайт. Коштувала ця фіча, нічого вона не коштувала, тому що програміст штатний, там технічне завдання було максимально просте, жодних інвестицій, по суті, немає. Це ще раз черговий кейс, і ще їх буде багато. Я буду показувати, я окремий, мабуть, навіть плейліст створю в себе на YouTube-каналі, де ось ці буду кейси описувати, щоб доносити людям, клієнтам,
спеціалістам, які дивляться ці відео, що є багато чого, що не коштує нічого, і що дає суттєвіший результат, ніж просто якісь правки там в рекламному кабінеті, збільшення бюджетів, я не знаю, бляха, стратегії, там щось змінити, оцю всю полову. Ну, треба дивитись ширше. Треба завжди дивитись ширше. Скажімо так, майже на кожному з проєктів, з якими я працюю, дай будь-який там проєкт можете взяти, завжди є що покращити, не в рекламному кабінеті, що дасть суттєвіші результати, вплине на показники в вашому рекламному кабінеті і на загальні показники бізнесу. На цьому все. Чекайте наступний кейс. Наступний кейс буде про зміну дизайну на сайті, як вона кардинально вплинула на фінальну конверсію в ліда. Там прям дуже цікавий кейс. Я, скажімо так, навіть сам захоплююсь тим результатом, який ми отримали після змін на сайті. Просто кардинально. Це там не якісь копієчки, да, які там покращили. Там кардинально змінилось. Так що слідкуйте за оновленнями на каналі, підписуйтесь, ставте лайк, діліться відео, пишіть коментарі, бажано позитивні. Ну і до зв'язку.